Привіт, Україно! Сьогодні у мене до вас буде дуже серйозна розмова. Справа в тому, що я сподівався, що цієї розмови ніколи не буде у нас з вами. Але мої нерви вже здають, я не можу далі тримати це в собі, тягнути резину, чогось чекати, краще не буде це 100%. Тому я вирішив видалити канал свій з Ютубу і на цьому завершити свою діяльність в плані цих всіх відосів і всього іншого. Тому що дуже великий це нервовий пресинг, який на мене зараз майже з усіх сторін. То за мову, то там ще за щось, не так щось сказав, не так щось показав, тому я не можу більше це витримувати і вирішив це зробити. Канал буде видалено через добу після публікації цього відео. Ну що, хейтери порадувались? Дзузьки вам. Тема відео зовсім інша. Це так, щоб вас розчулити, щоб ви трошки пораділи від чистого серця. Але запевняю, навіть ця тема стосується навіть хейтерів. Але вона не менш серйозна. Видалення мого каналу – це взагалі нічого з темою, з якою яку я спробую розкрити в даному відео. Відео знімається на колінці, тому можу запинатися, можу повторюватися, уж вибачайте, але тема дуже серйозна, і тому я не став витрачати час на якусь там підготовку для зйомки цього відео. Отже, тема стосується роботи нашої нової влади. Нової влади, яку привели люди до влади, людей, яких привели до влади, які хотіли перемін, лиш би хто, аби не Порошенка, хуже не буде. А хуже може бути. І може бути дуже худо. Хуже, ніж раніше, 100% вже стало. Ви просто цього не розумієте. По каналу G+G вам цього не покажуть. Покажу я. Ця тема стосується абсолютно всіх, у кого, хто займається землею, власне кажучи. Перше, що б хотілося на початку відосу, це зробити таке невеличке звернення до всіх людей абсолютно, хто мене дивиться, розповсюдити або це відео, або зняти своє. Якщо можете, знімайте своє і викладайте у себе на каналі. Не можете, репостіть моє відео, розповідайте сусідам, заставляйте сусідів робити те, що я зараз тут розкажу. Так як політика Ютубу забороняє спонукати до якихось дій, я вам рекомендую подивитися це відео до кінця і рекомендую обдумати рішення і зробити деякі дії. Це мої рекомендації. Отже, появилася така у нас обновка в законодавстві, яка стосується руху по дорогам з твердим покриттям великогабаритних транспортних засобів та сільгосптехніки. Вона, можете почитати на сайті від Кабінету міністрів, там цей закон про рух, про правила, ці всі справи. Я знаю тільки головне, що раніше штраф за порушення проїзду на сільськогосподарській техніці по твердому покритті шириною, яка більше 2 м 60 см, штраф був 500 гривень. Тобто постанову складали на 500 гривень. Зараз цей штраф, нас всіх колгоспників прирівняли до порушників великогабаритних перевезень. Людей, які роблять ці перевезення, переїзди там і все інше. І штрафи від 8 тисяч гривень до 34 тисяч гривень. Я так розумію, це в залежності від того, наскільки відсотків чи там сантиметрів від 2 м 60 см буде порушена ваша ширина, габаритна ширина. Тобто, розумієте, будете їхати на Юмазіку з СЗ-шкою, 34 косаря, винда полож на постановку, пожалуйста, за те, що ти переїжджаєш великогабаритною сільськогосподарською технікою.
Так, зараз, секундочку, гляну, що у нас тут з камерою, щоб вона писала. Пише, бо екранчику немає. Продовжуємо. До чого веду? Зараз спробую вам показати. Є такий сайт про петиції України. Як він називається, зараз гляну. Правильно. Загалом створена електронні петиції просто. Я посилання на сайт обов'язково заставлю в описі під даним відео. Значить, на цьому сайті людиною на ім'я Колотій Андрій Вікторович, дуже розумна людина. Я особисто не знайомий, але почитав я цю петицію, що зараз і вам зроблю. Це людина, яка дійсно не сидить на місці, і йому не все одно, що і як буде робитися у нас в країні. В даному випадку за ці всі зміни в законодавстві. Значить, петиція щодо безперешкодного руху сільськогосподарської техніки та використання поблисковуючого маячка оранжевого кольору. Я зараз прочитаю вам бистренько цю петицію, а ви, якщо захочете, звісно, ознайомтесь з нею самі. На сьогоднішній день сільськогосподарські підприємства всіх форм власності потрапили в глухий кут через блокування Національною поліцією сільськогосподарських робіт у зв'язку з забороною руху по дорогах з твердим покриттям, тракторам та комбайнам. Поліціянти мотивують це тим, що їхня ширина перевищує 2,6 метра, а тому вони, згідно пункту правил 22.5 дорожнього руху України, далі ПДР, відносяться до великогабаритних. Рух такого транспорту регулюється правилами проїзду великогабаритних та великовагових транспортних засобів автомобільними дорогами, вулицями та залізничними переїздами, затвердженими постановою Кабінету міністрів України від 18 січня 2001 року, номер 30. Далі правила. Повторюся, було 500 гривень. Всього-навсього 500 гривень. Це якщо вас спіймаючи, якщо ви натрапите на поліціянтів. Процедура, яка розписана в правилах, є складною та взагалі не враховує особливості і специфіку проведення сільськогосподарських робіт, оскільки аграрій прив'язаний до погоди та циклу розвитку рослин, вказані явища мають динамічний характер, що виключає можливість завчасного передбачення виїзду конкретної одиниці техніки для проведення відповідних робіт. Також надзвичайно важко спрогнозувати скерування конкретної одиниці техніки на поле, коли їх кількість обраховується десятками, і їх вихід з ладу одної автоматично приводить до підміни резервною. Неможливо навіть уявити відповідно. Неможливо навіть уявити, як відповідно до правил оформити проїзд комбайну з одного населеного пункту в інший, коли треба терміново отримати погодження від утримувачів доріг в кожному селі. Я так зрозумію, якщо громада утримує дороги, то це ж треба дозвіл у громади брати. Окраїнами міста, поза ними, в тому числі, якщо доводиться рухатись дорогами державного значення. Правила взагалі не містять терміни, протягом яких власник чи утримувач доріг має надати погодження на проїзд. Тобто громада або Укравтодор, чи хто там у вас керує дорогами, хто їх тримає, строки, за які він повинен вам надати дозвіл, не регулюються. Тобто може надавати, а може і не надавати, і взагалі непонятно що. Зміст і структура правил справляє враження. Про сільськогосподарську техніку взагалі забули, коли їх приймали. Реалії такі. Всі комбайни в Україні, потужні трактори та енергонасичені причепні та навісні знаряддя мають ширину більш ніж 3 метри, а тому патрульна поліція відловлює механізаторів на дорогах та тотально застосовує санкції за статтею 132-1 КУПАП і блокує рух далі. Останньою каплею терпіння стало прийняття закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань здійснення габаритно-вагового контролю від 11 вересня 2019 року. Тобто поправочки внесені вже новим Кабінетом міністрів. Номер 54
рисочка 9, яким введено нереальний розмір штрафу за вказані дії. В той же час тиск на ґрунт сільськогосподарської техніки є значно нижчим, ніж у вантажівок, а тому вести мову про руйнування дорожнього покриття взагалі є нелогічним. Крім того, понад 95% пального, придбаного сільськогосподарськими підприємствами, в ціну якого закладено непрямий транспортний податок, спалюється на полях. Тобто кошти на утримання доріг утримуються, а руйнація отримується. А руйнація дорожнього покриття не відбувається взагалі. Ну, тобто вірно, якби ми в основному їздимо по полях і палимо паливо саме на полях, а не по асфальту. Окрім того, наявне сучасне зовнішнє освітлення та засоби ідентифікації на техніці та сільськогосподарському обладнанні дозволяють ефективно та завчасно ідентифікувати їх на дорозі. Одночасно вважаємо, що необхідно дозволити вільне використання проблискуючих маячків оранжевого кольору, що дозволить вказаній техніці та автомобілям супроводу додатково убезпечити їхнє переміщення. Навіть за радянських часів працівнику ДАІ заборонялось при посівній та збиранні врожаю в полі чинити перепони аграріям у Русі. Тому з метою якнайшвидшого розв'язання даної нагальної проблеми просимо вас ініціювати внесення наступних змін до вказаних нормативно-правових актів. В пункті 1.1 правил після першого речення додати «Дія правил не розповсюджується на рух сільськогосподарської техніки» в ПДР. Пункт 1.10. Доповнити абзацом: сільськогосподарська техніка, трактори, комбайни, самохідні машини і механізми, призначені для виконання робіт по вирощуванню, збиранню, переробці та перевезенню сільськогосподарської продукції та виконання робіт з обробітку ґрунту. Я так розумію, це розшифровка, що саме мається на увазі. В пункту 2.1 слова «а у разі встановлення проблискового маячка оранжевого кольору на великогабаритних та великовагових транспортних засобах дозвіл, виданий уповноваженим підрозділом Національної поліції, змінити на встановлення проблискового маячка оранжевого кольору на великогабаритних великовагових транспортних засобах сільськогосподарській техніці та транспортних засобах, які їх супроводжують, здійснюється вільно і дозволів та погоджень не потребує». Ну, тобто на проблисковий маячок не потрібно буде, текст петиції, не потрібно ніяких дозволів. Пункт А пункту 27.2 виключити. В пункті 32.2 слова «крім встановлення проблискового маячка оранжевого кольору на великогабаритних та великовагових транспортних засобах» замінити на «встановлення проблискового маячка оранжевого кольору на великогабаритних та великовагових транспортних засобах сільськогосподарській техніці та транспортних засобах, які їх супроводжують, здійснюється вільно і дозволів та погоджень не потребує». В пункт 22.5 додати абзац: «Дія цього пункту не розповсюджується на рух сільськогосподарської техніки». Тобто текст уособлює собою те, щоб техніки, сільськогосподарській техніці не треба, я так зрозумів, якщо я правильно зрозумів, я сподіваюся, не треба буде оцих маразмів, оцих всіх дозволів отримувати Бог зна від кого за 3 доби, з чітким маршрутом, з чітким переміщенням, Бог зна де, Бог зна як, і Бог зна в кого це робить, а ні, 34 косаря заплати. Я так зрозумів, якщо вийде зібрати. Потрібно зібрати всього-навсього 25 тисяч підписів, всього-навсього. На даний момент 270 підписів вже зібрано, включаючи мій, я це все діло вже зробив. Тому у мене до вас велике прохання обдумати цю всю інформацію і зрозуміти, що це не Костіку Пірділкіну потрібно, щоб внесли ці поправочки, бо він переживає, що він на Славутичі не проїде. Пірділкін проїде, він вже встановив дороги, які були раніше, і проїде, в принципі, без проблем. Єдине, це якщо будуть чекати поліціянти прямо з-під ангару у нас, бо тут же ж ми перетинаємо асфальт, коли переїжджаємо на свою вулицю. Оце єдине. Все інше не важливо. Важливо те, щоб ви розуміли, що навіть на ЮМЗ з УПН-кою, з КРН-ом,
з СЗ-шкою, ну, загалом все, що ширше 2,60, ви попадаєте під цю групу ризику. І якщо поліціянти вас спіймають, то можуть дати вам підписати хорошу таку постанову на від 8 до 34, по-моєму, тисяч гривень. Тому, як і казав раніше, дуже велике прохання, рекомендація підписатися самим і передати сусідам, брату, свату і набрати ці 25 тисяч підписів. Я це все діло зробив, зараз ви можете споглядати це на своїх екранах. Ось Лисенко Костянтин Мойсеєвич. Перед початком запису відео я це все зробив 27 жовтня 2019 року в 17:40. Реєстрація півхвилинки у вас займе. Прийде там підтвердження, ну, тобто, без питань. Ви собі парольчик, все записали на папірці, десь запам'ятали, як ви це робите. І вам воно знадобиться в майбутньому для показання, виказування своєї громадської позиції. Я маю на увазі по голосуванню, по іншим питанням. Так що, на цьому будемо відео завершувати. Дуже велике прохання до вас, якби, давайте вже, як зробили це разом, привели їх до влади нових цих людей, ну, розумієте, у вас ніхто не буде питати, за кого ви голосували, коли вас спіймають СЗ-шкою і все. Якщо ви голосували за ЗЄ, і вас ніхто чіпати не буде. Ні, такого не буде. До побачення.